Найболючішим аспектом, який хвилює українське суспільство, залишається забезпечення української армії та добровольчих батальйонів. От які ми копаємо копи. І як вони далеко копаються. От. Дуже. У мене 115 кілограм вага. Дивіться. Президент на своїй першій прес-конференції відзвітував – робимо все можливе. Вопроси теплої одежди, топлива, угля, дров і прочее. Этот вопрос решен, график поставки согласован и в самое кратчайшее время, измеряемое часами или днями, это все должно быть в войсках. Но это не значит, что волонтеры должны уменьшить свою активность. Мы, безусловно, должны быть благодарны волонтерам за ту работу, которую они делают. Командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Геннадій Пушняков, схоже, думку президента не розділяє. Звітує, всім необхідним армію забезпечили без допомоги волонтерів. Всі військовослужбовці, які призвані до лав Збройних сил, забезпечуються формою одягу, харчуванням і всім спорядженням, яке необхідно на сьогоднішній день. А те, що зараз роблять волонтери, це їхня, я розумію, акція. Вони кажуть, що це вони годують. Це на самому ділі це не так. Така різка заява одразу ж викликала шквал обурення в суспільстві. Міністерство оборони навіть вибачилось за сказане Пушняковим. Для того, аби пересвідчитися на власні очі, хто ж насправді забезпечує українське військо, їдемо на передову разом зі студентами політеху. Вони саме везуть допомогу в 24-ту бригаду та Айдар. Ну що, хлопці, давайте, наверное, розгрузимо. Що це в нас? Дивіться. Ні, це 16-кратний, по-моєму. Прибор ночного? Це оружейник розбирається. Ночникову у нас теж. У нас на Новосукловці 3 ночника лягло. Вже тут на фронті стає зрозуміло. Найбільше заява Пушнякова обурює навіть не самих волонтерів, а солдатів. Не знаю, звідки у вас така інформація, що вони одягаються, харчуються за власні кошти. Все те, що на мені, вся ця одежа і в основному ті продукти – це все волонтери. Ми навіть зараз забезпечили вже на 70% зимовою форму одягу ті підрозділи, які беруть безпосередньо участь в АТО. Від державного взяту, від Міністерства оборони, то теж нічого. Якщо взяти все, що дає Міністерство оборони, то прийдеться роздітися до голови і тримати автомат, більше нічого. І так що те, що вони говорять, то повністю все неправда. Каліматори, оптики – це все волонтери. Про Міністерство оборони – взагалі мовчу. Добровольцям 3-ї штурмової роти Айдару пощастило з командиром. Завдяки характеру для айдарівців Міноборони вибив місце дислокації з дахом над головою. Хоч і самотужки та облаштуватися вдалося воякам непогано. Протиповітряній обороні 24-ї механізованої бригади пощастило отримати буржуйки та палатки. А от їхні побратими з піхоти, хоч стоять прямісінько на лінії фронту, спати змушені просто неба. От тут я сплю. Але 70% зимової форми не бачили ні там, ні там. Кажуть, що частково нестача військового одягу пов'язана з недоліками статуту. Форма псується швидше, ніж її мають видавати за планом. Не положено, воно видається раз на год. Тож вдягаються солдати в те, що скуповують волонтери. Форму вторинного вжитку британських, американських та німецьких солдатів. Але найгостріше військовим не вистачає сучасного озброєння, а волонтерам такі покупки недоступні, та й не по кишені. Техніка, яка 67-го року, і кулемети 77-го року. Це не забезпечено. Добровольчим батальйонам видати тяжке озброєння обіцяли ще після Іловайської трагедії. Тобто ще в серпні. За місяць результату ніякого. Тяжке. Саме тяжке – це броня, яку підігнали волонтери, броніки. Солдати припускають, що попередники нинішньої влади встигли розпродати найкраще. Бо ще 5 років тому техніка була сучасніша, ніж сьогодні. Ну, коли я служив, то був 2009-2010 роки, я служив у озброєнні, стояли танки Т-64, Т-72 і один оплот був у нас в Десні. То вони були на зброї, зараз їх тут в даний час немає. 72-ки немає і оплота немає, а їх тільки 64-ка. На сам кінець хлопці вирішили підтримати ініціативу, що облетіла Україну. Порошенко, поговори зі мною. Та не чекаючи, доки президент піде на діалог, вирішили розпочати його першими. Щоб Порошенко і всі його клерки, які сидять, плюс ідуть на вибори, в тому числі з комбатом. І якщо займаються війною, якщо стоюють інтереси України, то хай відстоюють, а не роблять на цьому піар собі. Якщо комбат уїжджає, забирає печаті, ніхто не може оформити ні довідок на АТО, ні всі документи, ні заробітної плати. В тих умовах, які люди воюють, це ненормально і неадекватно.
Такі комбати не потрібні на Україні і в Збройних силах України. Хай буде розслідування, об'єктивне розслідування. І результати мають бути оприлюднені того розслідування, що, чому і як. Тому що дуже багато помилок було зроблено. В Золотілі зробили парад. Машини біля машини, люди спали в палатках, і то успішно все розбомбили. І за того дуже великі втрати і людей, і техніки було. І далі успішно керують ті самі люди. Знову успішно тут ставлять біля дороги, поставили. Хто ще робить біля дороги, робить позиції, і дороги по дорозі їздить хто хоче. Хто? Або невігласи повні, або зрадники. В будь-якому випадку ті люди керувати не повинні. Я б йому сказав, що йому треба діяти рішучіше і жорстче. А відносно тих повстанців, які тут називають, сепаратистів, то ніякої ні амністії, нічого їм не треба давати, нічого не спускати. Щоб інтенсивніше забезпечували наші війська, особливо 24-ту бригаду. Дякую президенту, що ми воюємо, як в 45-х роках. Хоч лопати дали.